З метою підтримки жінок та дітей, які постраждали від гендерного та домашнього насильства, у Хусті відкрили інтеграційний центр. У ньому надаватимуть соціально-економічну підтримку. Послуги будуть надаватися щодо економічної спроможності жінок, для того, щоб жінки вони мали можливість знайти роботу, перекваліфікуватися. Також послуги психолога з мотивації, також інформування щодо гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства. Це певна превентивна робота. У інтеграційному центрі облаштували дружню кімнату до опитування дітей. У так званій зеленій кімнаті є можливість психологу попрацювати з дитиною, зберігши її конфіденційність, а також усю необхідну інформацію для подальшої роботи, спрямованої на захист прав та інтересів дитини. Ми вже проводимо групові такі заняття з дітьми, і це дуже ефективно, дітки задоволені. Я думаю, що розбудова соціальних сервісів – це є пріоритетом. Простори, де би можна було зайнятися, і щоб дітей, так би мовити, вирвати із соціальних мереж, адже сьогодні це є така проблема. Ми можемо сьогодні працювати з дітьми, тут у нас є арт-терапія. Також тут жінки зможуть отримати кар'єрні консультації фахівців. Допомога в розробці резюме, допомога в написанні бізнес-планів, важливе навчання, перекваліфікація. Ну і відкриття власної справи, тобто такий економічний компонент. Такий інтеграційний центр є дуже необхідним для громади. Тут зможуть знайти підтримку під час життєвих кризових ситуацій не тільки місцеві жителі, а й внутрішньо переміщені особи. Повернутися до нормального життя, знайти собі роботу, знайти, можливо, себе у якихось у бізнесі, у інших корисних справах, тому що в яких вони не могли знайти себе, перебуваючи у сім'ї, яка не сприймала її як особистість. Надалі інтеграційний центр співпрацюватиме з органами місцевого самоврядування з метою підтримки громадян.